Тут відбувається окупація промосковської держави. Тут промосковська влада вирішила вбити наш етнос, наш народ. Протягується геноцид 30-х годів. Ви прийшли з п'єсками? Так, я прийшла з п'єсками. Дай мою сумку. Дай мою сумку. Подайте руку. Присвячена перш за все солідарності з політзняволеними. У сьогоднішній Білорусі є політзняволені, нове, все нове додаються. Розпочаті брудні кримінальні справи супроти активістів і функціонерів незалежного профсоюзу. Гитлер капут! Гитлер капут! Гитлер капут! Смерть фашизму! Покажите, пожалуйста, свои документы. Я вам покажу вот документы. Покажите документы. Кто вы такие? Кто вы такие? Так, ты не спрос. Да. Вам, я думал, пробегла сейчас я еще. Нет. Вставали? Здравствуйте, работа с ним. Да? Да, все есть. Пожалуйста, покажите удостоверение. Удостоверение покажите. Кто вообще кто? Удостоверение покажите. Покажите свои документы. Кто? Ну, там у них какой-то был. Вставай, вставай, одна волчонок. Вставай, вставай.